скільки треба, щоб дитину в школу зібрати? Ну, я бабушка, по-перше, і батьки збирали дитину в школу. Я тільки буду купляти костюм, туфлі, це я вже підрахувала. Оце на костюм, на туфлі, на безрукавочку таку під костюмчик, це треба, в общем, 2000. Це тільки костюм 2000, так? Костюм, туфлі і світерок. Все, більш нічого. Це більше 2000. Да, так що, ну, я зарані покупала ще за літа, тільки почався сезон, я пішла там те купила, те підкупила, по чуть-чуть. То мене трошки дешевше, якби так зараз, то дуже дорого. А що найдорожче, щоб дівчинку зібрати? А найдорожче зараз в неї обув, костюм сам дорогий, дуже сильно дорого коштує, так що все зараз дороге. Починається від карандашів, олівці, фломастери, все дуже. Зошити теж дуже дорого. Багато чого сталося, так що прошлий рік ми, мабуть, витратили 1003, але цей раз трошки легше обійшлись, бо я з травня місяця почала потихеньку скуплятися. А що найдорожче, от, що треба купити для школи? Шкільна форма. Думаю, багато дуже. Подорожчало порівняно з минулим роком? Так, да, дуже подорожчало. А що найдорожче таке, що треба купити дитині? Найвитратніше? Портфель. Скільки зараз? Хороший, від 700 до більше тисячі. Ми вряд не вложимося. Це що ви купуєте? Форму? Форма 900 гривень, тільки що узнала. Канцтовари – це десь до 1000 гривень. Ранець – гривень 600. Ну і обувь – 350 кросовки, а все остальное – кеди і все остальное – це теж будуть дуже великі гроші. Це ми вже потратили, мабуть, 1500. Тільки на, що на будівництво, але вони оставалися з того року. Там, ну, я маю в виду юбочки, о, сарафани, от таке. О. То вам пощастило, можна трошки зекономити. Ну, трошечки зекономити, але це ж не все. А канцелярія теж там рублів 500. У мене двоє дітей, меншого скупляла на 3,5, цю трошки дешевше вийшло. Це що у ці кошти? Це тільки костюм, портфель? Костюм, штани, це без портфеля. Туфлі, кросовки, спортивний костюм. І рубашечки. І так кожного року, так? І так, ну, цього року найдорожче, безумовно. Портфель, дівчатки, бачили, почули? 600 гривень нормальний, серцеподісні спинки. Плюс зошити і все остальне. Форма тільки чого стоїть. Ось, бачите, даримося, там, де все по 50. Стараємося де щось дешевше знайти, тому що це нереально. З нашим правительством, з нашими і школами теж. Зараз в школу тільки 450 гривень на зошити, в саму школу здати. А те, що докупити, то просто нереально. Не знаю, не вважали, бо купляємо ціле літо. А що найдорожче, що треба купити дитині? Форма. Хороша форма біля 1000 гривень. А портфелі? Портфелі, так, да, теж біля 1000, до портфеля ще не дійшли. Цьогоріч дуже подорожчало все порівняно з минулим? Ну, молодша тільки в перший клас, тому нема з чим порівнювати, а старшому, ну, так, да, мабуть, подорожчало. Да, тому що в минулому році ми купляли костюм за 500 гривень, то зараз тільки штани 450. Тому дорожче, так. Да.